Четвертий день після виборів Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів. Відтак підрахунок 18,5 мільйонів голосів завершено. Протоколи 100%. Дали свої голоси понад 30% виборців. Насправді чекали навіть не останню соту, а останню там долю соті, тому що проблема була в одній єдиній дільниці на територіальному виборчому окрузі номер 94, це Київська область, місто Обухів. І власне чекали уточнених даних від цієї дільниці для того, щоб їх окружна виборча комісія могла вже повністю передати в Центральну виборчу комісію. І у нас нарешті на ранок вже замайоріло 100%. До Центральної виборчої комісії продовжують надходити протоколи з мокрими печатками. Наразі їх більше ніж 150. Достатньо спокійно, все гарно. Ми привозимо сюди протоколи дільничних виборчих комісій і також протокол окружної виборчої комісії. Тут перевіряють, щоб було все в порядку, протоколи дільничних виборчих комісій. А там в залі ми здаємо протокол нашої окружної виборчої комісії. Коли ж оголосять результати голосування, наразі невідомо. У ЦВК є час до 10 квітня. Проте члени комісії зазначають, якщо працюватимуть надалі без ускладнень, голоси зможуть підрахувати на декілька днів раніше.